Що ти, шадо там даш любов? Я ще не починала. Йопою, мабе. Привітики, привітики. Ось робимо ванну. В ванній кімнаті хочемо зробити каркас під ванну і встановити ванну. Тут ще ніде нічого немає, але зараз я переключу і це все вам покажу. А ви поки що підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. І гарного вам перегляду. Дивіться далі. Наша ванна кімната, плитку ми ще на стіни не кладемо. Не виходить у нас поки що. Так, у нас все зараз поки що стоїть. Так що ставимо поки що ванну. Ванну ми будемо ставити на такий каркас. Зараз ще ножки буде робити. Взяли сварку, взяли болгарку, коротше, отаке. І ліпи ось оце. Ванна на цьому буде стояти, і ножки ще буде ліпити. Так що ви дивіться, як це воно має бути. Зараз я тобі там покажу тебе. От. Так що гарного вам перегляду. Ще тоді, коли, вже півтора роки назад це все попридбали, але не знали, робити, не робити, а це вже подумали, що треба його все-таки робити. Ось крани, коло кранів. Коротше, трахомудрі, я зараз покажу ще ванну. Ось ванна, вона не желізна, вона така акрилова. Ну, таке якесь. Отаке. У нас вдома теж така стоїть, нам доволі хорошо зайшла. Вона не потребує скільки. Щоб воно там нагрівалося, бо желізна поки нагріється, і то. Це так, душиком сполоснувся, та й все. Це не реклама ні в якому разі. Да, воно і написано, що все. Акрилова ванна. Поставимо. Нам зайшла така ванна. У нас уже, у нас, правда, без цього бортика. У нас уже, пряме, цього бортика немає. А там немає бортика, це тут тільки бортик чогось. Ну, щоб не виливалося, коротше, не знаю. Так, щось так. Ліпимо. Далі ліпимо ліпеники. Вже заїхали, трошки проштрубили цього, як воно називається, піноблок, да? Чи газоблок, чи як він називається. Так, на ножки вже поставив, поки я там ходила з сусідкою і тарабанила, то він вже все зробив. Ми зараз витягнемо і покрасимо ці ножки ще оце все. Так воно стоїть. Зараз витягнемо та покажемо. Такий каркас. І таку зверху лягає ванна. Зараз я її покрасю. Грунтовкою, так? Да? Так. Покрасю грунтовкою. І буде зовсім інший вигляд. І покажу знову. Але такий прикольний колір. Гарно, бачимо. Я так собі бачу покрасити. Я собі так і красю. Ти вчепився до мене. От мені так подобається. Я тобі не казала, як варити і як що робити. Вчепився до мене. Все, покрасила. Вималювала цього каркаса. Хай сохне. Та й гаряче. Усе вже поставили. Висохло. Поставили на такі ці ножки, щоб плитка не цевокалась, не шкрабалась. Ось тут зашпаклюється, ще закидається. І так вона буде стояти. Так що, ще ж поставили цього бойлера. Все, поки місць тимчасово. Поки не покладеться плитка, коли там покладеться. Поставили ось такого бойлера. І ще остальне все треба буде робити. Ще тут треба, де треба. Вже так, потихоньку. Щось робити, то буде, звісно, щось і зроблено. Сьогодні ми зробили каркас на ванну, поставили ванну. Ще треба буде тут позашпакльовувати. Це пізніше, бо нам треба додому, до хазяйства і поставили бойлера. Так що, а ви поки що підписуйтеся, ставте лайки,
коментуйте. І всім пока-пока.